так, сьогодні був дуже чудовий круглий стіл щодо взагалі інновацій в темі міграції. І в принципі, якщо дивитися на цю тему в загальному, то в Україні і нам точно є чим поділитися, оскільки паспорти, посвідки на проживання, релокейт айтішників з Білорусі, внутрішньо переміщені особи, які у нас є через ситуацію там на сході і в Криму. Це багато питань, на які у нас вже є відповіді. Все-таки Україна запустила перший цифровий паспорт в світі. З 23 серпня 2021 року український цифровий паспорт в межах України має повну юридичну силу. Тобто ID-карту, паспорт, книжечку можна покласти вдома, забути її і просто користуватися дією повноцінно в усіх сферах життя. Знову ж таки, коли ти отримуєш публічні послуги, коли ти відкриваєш рахунок в банку будь-що, тобі потрібна копія паспорту. Відповідно, ми перевинайшли взагалі логіку копій паспортів. Тобто копія паспорту цифрового – це набір даних із твого паспорту, підписаний відповідним електронним ключем. І на цій копії ще й зазначається, коли, кому вона була видана. Тобто цю копію не можна перевикористати. Це ті рішення, якщо коротко, так, які ми знайшли і якими я сьогодні поділився з колегами. Європейський Союз, зокрема, також приходить до бачення необхідності цифрових паспортів. І, відповідно, той досвід, який вже є у нас, для них є доволі цікавим. Де знаходиться Україна, де знаходиться ЄС? Хто до кого зараз наближається? Ну, насправді, Україна, буду відвертим, Україна виходить на перші позиції з цифровізації. Причина проста. Багато країн, зокрема Європейського Союзу, в тому числі, мали якісь певні кроки в цифровізації роки тому, і на цьому вони спинилися. І ми знаємо, що бюрократія присутня, паперові документи присутні і так далі. Україна за останні два роки зробила великий стрибок в напрямку цифровізації, не тільки там про цифровий паспорт, а й про послуги, і про інші сервіси, які у нас є. Відповідно, ми все більше укріплюємося на лідируючих позиціях цифровізації в Європі. Якщо говорити про ковід-сертифікати, то тут хотів би наголосити, що в Україні ми запускали ковід-сертифікати з самого початку за всіма технічними вимогами Європейського Союзу. Ми запускалися за всіма вимогами, тому ми ввійшли в першу трійку країн, які були долучені до європейської довірчої мережі по ковід-сертифікатам. Ми перевіряємо в Україні ковід-сертифікати будь-яких країн з Європейського Союзу і тих, які долучені до довірчої мережі. І так само навпаки, є купа таких прикладів, коли приїжджаєш до однієї країни Європи, в тебе перевіряють ковід-сертифікат український за стосунком взагалі іншої країни. І це класний приклад такої інтеграції. Я впевнений, що в цьому напрямку ми будемо рухатися разом і по іншим документам. Урядові установи України піддалися доволі потужній кібернетичній атаці. Які уроки ми винесли з цієї ситуації? Що стосується атаки? Мобільний застосунок Дія взагалі не потрапив під атаку. Тобто ті документи, які у нас є, ніякої вразливості, нічого не було. Єдине, там, що могли побачити користувачі мобільного застосунку Дії, під атаку потрапила база моторно-транспортного бюро, де знаходяться автоцивілки, і відповідно там в Дії було написано, що там пару днів була недоступна автоцивілка через те, що піднімали базу моторно-транспортного бюро. Що стосується порталу, то ми швидко виявили, прямо одразу вночі під час атаки, ми виявили, що відбувається щось несанкціоноване, що відбувається атака. Помітили, що атака відбувається на інші сайти, закрили Дію за узгодженням із відповідними там профільними службами в Україні, і потім запускали поступово сервіси для того, щоб точно бути впевненими, що вони убезпечені, що вони працюють. По закінченню там розслідування будемо чекати нових. Важливо ще також нагадаю про Дію, про мобільний застосунок, що у нас взагалі, в принципі, для того, щоб відображалися паспорти і будь-які інші документи, у нас на боці Дії немає збережених даних. Тобто немає сенсу, по-перше, їх дублювати. По-друге, дублюючи, ти маєш піклуватися додатково про їхню безпеку. Ну і по-третє, якщо наводити приклад, там водійські документи чи ще щось, ми розуміємо, що години, що хвилини отримуються, продаються автомобілі, отримують люди права і так далі. Тобто немає сенсу весь час займатися копіюванням. Тому після того, як людина авторизувалася через банк ID Національного банку України або через NFC-чіп в паспорті, ми робимо просто запити до відповідних реєстрів і підтягуємо до цієї людини. Що стосується гігієни, так, якоїсь. Перше, знову ж таки, що стосується Дії, то нагадаю, що документи зберігаються саме на смартфонах наших. І якщо ти загубив телефон,
то для того, щоб зловмисник скористався твоїм документом, треба зробити кілька речей, які він не зробить. Перше, це треба підібрати пін-код доступу в Дії. Після 3 невдалих спроб всі дані видаляються, це повністю порожній застосунок. Якщо він навіть підібрав, для того, щоб скористатися паспортом, йому все одно звірка обличчя відбудеться. Для того, щоб створити копію паспорта, йому треба буде пройти технологію Дія підпису. Коли ми порівняємо біометрію обличчя із обличчям в демографічному реєстрі, і тільки тоді буде сформована копія. Шансів на таке у жодного зловмисника немає. От, і третій момент такий уже далі, що ми додатково піклуючись там про паспортні дані, зазвичай які ризики несуть? Ті ж самі кредити, так? Важливий момент, що ми окремо налаштували інтеграцію з Українським бюро кредитних історій. І незалежно від документів Дії, абсолютно не прив'язані до нашого функціоналу, але якщо в тебе є, по тобі є перевірка кредитної історії або поява нового кредиту, ти одразу отримуєш процес сповіщення. І відповідно завдяки такому функціоналу вже понад 700 сумнівних кредитів було зупинено буквально за останній місяць. Що стосується порад, то ставити різні паролі, безпечний пароль на саме розблокування телефону, безпечний пароль на розблокування в Дії. Ми ж зі свого боку подбали про безпеку і, користуючись міжнародною практикою bug bounty, коли фахівці з кібербезпеки, етичні хакери шукають вразливості, ми для них створили копію Дії, півроку шукали там вразливості, досі жодної вразливості, яка б могла призвести до витоку даних, знайдено в Дії не було. Дуже круто, якщо чесно, що навіть такі дещо забюрократизований там Європейський Союз, він також уже починає рухатися в напрямку цифровізації. І я більше того скажу, що там півроку тому я був на Digital Summit в Естонії, в Талліні, де були присутні якраз представники також багатьох країн. І навіть до сьогодні я бачу великі зрушення в напрямку саме цілості цифровізації в Європі. Україна, як я вже сказав, вона трохи там пришвидшилася в запровадженні цифрових рішень, які у нас є. І, відповідно, багато сервісів, які ми впроваджуємо, і сьогодні ми якраз на круглому столі про це говорили, що ми не просто переробляємо те, що було в папері, так? Не просто, там, я не знаю, паперовий user experience робимо цифровим, а ми перевинаходимо якісь речі. І тих же самих думок дотримуються колеги з Європейського Союзу. Я можу сказати, що ми в Міністерстві цифрової трансформації доволі багато комунікуємо із європейськими колегами, да, і не тільки навіть з європейськими, багато комунікуємо, ділимося досвідом, ми максимально відкриті для того, щоб ділитися тими напрацюваннями, оскільки велике підґрунтя є в тих рішеннях там цифрових, які ми вже запровадили, і ми розуміємо, що поділившись ним із колегами з Європейського Союзу, ми також допоможемо їм зробити життя європейців легшим. А потім, на прикладі, я вважаю, що це 100% приклад, на прикладі ковід-сертифікатів, коли, маючи одні рішення в кожній, свої рішення в кожній країні, так, інші в Україні, ми знайшли спільний консенсус для того, щоб взагалі мати можливість забути про паперові довідки ковід-сертифікатів, там, про вакцинацію, так, і багато країн запровадили, і ніхто не друкує їх. І я впевнений, що пройде якийсь невеликий проміжок часу наших спільних, зокрема, також перемовин. І так само, як я вчора ввечері заселявся в готель і принципово використав закордонний паспорт в Дії для цього, і сьогодні також я заходив на круглий стіл, я також користувався саме цифровим паспортом. І прийняли паспорт. Тут, прийняли? Так, прийняли. От, і я впевнений, що питання перетину кордону з цифровими документами, коли буде налагоджена система спільної верифікації перевірки, вона також буде. І так само, як я вже позабував, де вдома в мене лежить там водійський техпаспорт, так само, їдучи до Європи, я зможу забути, де мій закордонний, він є, є, значить, запис в реєстрі, і я впевнений, що так само буде із іноземцями.